Доброго дня! Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 14 вересня, які стали нам відомі на 13.30. В студії ведуча Світлана Поробок. Жителі села Миколаїв Хмельницького району вимагають відремонтувати дорогу, яка сполучає їхній населений пункт із центром об'єднаної тергромади Чорним островом. Зараз близько 40 селян зібралися в місцевому будинку культури. На збори запросили голову ОТГ та підприємців, які орендують у Миколаєві землю. Саме вони, вважають жителі села, розбивають дорогу вантажівками. На місці події зараз працює Михайло Жила. Подробиць від нього чекаємо у вечірніх випусках новин. У Кам'янці-Подільському збиратимуть гроші на операцію з пересадки нирки бійцю ООС Назару Опришку. Для цього влаштовують благодійний ярмарок. Його координаторка Тетяна Дембіцька повідомляє, відбудеться ярмарок 22 вересня на площі Вірменський ринок з 11 до 17 години. Там можна буде придбати роботи кам'янецьких, хмельницьких та франківських художників і майстрів Ірини Бондар-Кляпетури, Вадима Куріловського, Олени Школьник та інших митців. Усі зібрані на ярмарку гроші передадуть Назару Опришку. 1300 індивідуальних лічильників до кінця року безкоштовно встановить споживачам області ПАТ «Хмельницькгаз». Йдеться про тих абонентів, які користуються газовими плитами, каже технічний директор компанії Олександр Лоб. Найбільше лічильників встановлять в оселях жителів Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Славути і Старокостянтинова. За словами Олександра Лоба, з початку року безкоштовні прилади обліку газу з'явилися в помешканнях більше як 3000 жителів Хмельниччини. Кошти на їх закупівлю та встановлення закладені у тарифі на газ. Загалом для області це 13 мільйонів гривень. Олександр Лоб каже, не всі абоненти нині погоджуються на встановлення безкоштовних лічильників. Це одиниці. Виходить, на під'їзд, на стояк, одна-дві квартири можуть бути, де залишилося. Що для того, щоб встановити, зупинити, людина дверей не відкриває, вона не хоче, от ми не можемо поки там деякісь квартири поставити. Але в нас є терміни, і є термін до 1.1.19, що ми 100% це питання закрили. Цих людей ми будемо переводити на граничні норми. Граничні норми, відповідно, вищі, як вони рахуються, це соціальна норма зараз. Тому, якби людина потім подумає. Ну, але це є теж питання, хоча гранична норма – це одна людина, а проживає три. Ну, будемо всіма способами працювати для того, щоб це все якби забезпечити. Ні, будемо подавати на суд, тому що терміни є, якби не було. І через судове рішення будемо добиватися, щоб все-таки абоненту встановити цей прилад обліку. Першу партію бебі-боксів отримала Хмельниччина. Це 481 пакунок малюка. Їх розподілили між пологовими будинками області, повідомив заступник директора обласного департаменту соціального захисту населення Микола Дідик. За його словами, цих бебі-боксів наразі вистачить для тих жінок, яких виписали з пологових, починаючи з 1 вересня. 1 вересня по 13 вересня зафіксували ми всі разом з департаментом охорони здоров'я 397 жінок. В роддомах є ці бебі-бокси, понятно, що їх всіх не вистачає, бо ще другу партію ми чекаємо. Щодня у пологових будинках області народжується в середньому 25 малюків. За словами Миколи Дідика, друга партія бебі-боксів, а це 1019 пакунків малюка, надійдуть наступного тижня. Сьогодні в 16-й годині в Хмельницькому обласному художньому музеї відкриється виставка київської художниці Оксани Стратійчук. Вона – перший український графік, який працює в техніці мокуліто. Це оригінальний японський метод плаского друку, каже директор обласного художнього музею Ольга Долінська. І саме аркуші, виконані у техніці мокуліто, увійдуть до експозиції, яку вперше в Хмельницькому представить Оксана Стратійчук. Марш за права тварин відбудеться 30 вересня в Хмельницькому, повідомляє організатор заходу Юлія Мазур. Це всеукраїнська акція, до якої доєднається 21 місто. Стартує марш о півдні біля кінотеатру Шевченка, закінчиться на Майдані Незалежності. За словами Юлії Мазур, участь у ході можуть взяти всі охочі без попередньої реєстрації. Основна мета – це те, щоб привернути увагу суспільства, громадськості до прав тварин, тому що тварини вони самі за себе говорити не можуть, і ми повинні їх захистити і їм допомогти. Тобто це розвиток гуманності і хорошого ставлення до тварин. Для того, щоб взяти участь в марші за права тварин, не потрібно ніякої попередньої реєстрації, долучитися може будь-хто, головне – бажання, можете брати своїх домашніх улюбленців, тому що в минулому році був приклад, всі приходили там із собачком, з кішками було дуже гарно, тому що вони теж мусять показати, що вони в нас є і їх є багато. Юлія Мазур каже, такий всеукраїнський марш за права тварин у Хмельницькому відбудеться вдруге. Нагадаю, у 2016 році обурені ставленням до звірів у цирках та зоопарках зоозахисники
розпочали акції протесту. Минулого року мітингарі збирали підписи під петиціями за прийняття закону про жорстоке ставлення до тварин та про внесення лосів до Червоної книги України. Ці дві петиції підтримали парламент і уряд. У Хмельницькому триває чемпіонат області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2001 року народження і молодших спортсменів. У програмі змагань біг на короткій середній дистанції, біг з бар'єрами, стрибки в довжину, висоту та потрійні, а також легкоатлетичні метання, каже головний суддя чемпіонату Микола Балицький. Це відкритий чемпіонат області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2001 року народження. Він є відбірковим до чемпіонату України, який буде проводитися в Дніпрі 29-30 вересня. Регламент складається для всіх видів, які будуть проводитися на чемпіонаті України. Учасник чемпіонату зі Старокостянтинова Богдан Авдіїв, який сьогодні переміг у бігу на дистанції 200 метрів з результатом 23 секунди, каже, до всеукраїнських змагань залишилося небагато часу, тож спортсмен планує посилити підготовку. Після літніх канікул трошки тяжканько виступати на змаганнях, але що маємо, то маємо, думаю, в два рази більше, в два рази тяжкіші тренування, більше силових, скоростних тренувань, щоб дуже хорошо показати себе на Україні. О 17-й годині зустрічайте в цій студії мою колегу Ірину Аріон, а я з вами на цьому прощаюся.